Таврійські новини продовжують свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. Цьогоріч у фіналі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика троє херсонців. Серед них – магістрантка Херсонського державного університету Тамара Мандич, яка посіла друге місце у своїй номінації. Тамара Мандич, перша із херсонців, показала такий високий результат на всеукраїнському етапі для студентів і магістрантів із поглибленим вивченням української мови. Конкурс імені Петра Яцика проводився 18-те. Взяли участь у ньому близько 1000 знавців української мови. Конкурс проходить у 4 етапи – шкільний, районний, обласний та загальноукраїнський. У конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика я беру участь вже 12 років. Вперше спробувала свої сили у 2006 році. Звичайно ж, це були спочатку просто перемоги на районному етапі. Були призерами і обласного. Ми вчимося щодня, працюємо над собою щодня, тому, звичайно, ця нагорода є дуже приємною, оскільки вона стала для мене підсумковою. Це вже мій останній рік навчання в університеті, останній конкурс. І дуже символічно, що всі наші намагання, всі наші старання були увінчені такою високою нагородою, врученою у місті Києві в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. За друге місце на всеукраїнському етапі Тамара отримала премію 3000 гривень. Вона говорить, що найскладнішим завданням для неї було написання твору. Аналіз слів, саме якась мовна робота – це професійні вміння. А тут треба ще підключати творчу складову. Інколи пишемо у віршах, інколи пишемо прозою. Все це залежить від теми, як ти її відчуваєш. І, звичайно, що написання твору займає найбільшу кількість часу. Коли приходить натхнення, воно може прийти, може не прийти. Це ще важче, тому що ти обмежений часом і ти повинен вкластися в відведений регламент. Тамара Мандич для Олени Карабути – краща студентка. От уявіть собі, завдання таке на конкурсі було в минулому році, я не знаю, який в цьому році, дається тема твору, і написати твір без підготовки в поетичній формі не кожному ж дано. Взагалі не кожен може писати поетичні твори, поетичні рядки, а тут ще розкрито цю тему, та ще поетично, та ще за дві якісь години, або три години, які давалися не на одне ж завдання. Тобто потрібно бути підготовленою внутрішньо, дуже багато знати. В неї є майбутнє. Наукове майбутнє. І якщо такі люди є, хоч одиниці, то Україна, значить, ще має сенс вижити в такій ситуації. Тамара Мандич родом з Генічеська, зараз вона закінчує Херсонський державний університет. Починала навчання у Сімферополі, після окупації Криму переїхала. З того часу говорить тільки українською. Я вважаю, що треба бути чітким у своєму виборі, то, звичайно, що вже за студентських років я майже в усіх сферах послуговуюсь українською мовою і раджу всім це робити, оскільки це код нашої нації, це ознака нашої національної самоідентифікації, і треба починати хоча б із чогось, із малого, треба почати, це найголовніше. Звичайно, зараз багато лайфхаків, зараз багато порад, і треба багато читати художні літератури. Я закликаю і раджу всім пробувати, нехай це будуть помилки, але треба прогресувати, треба рухатися вперед. Якщо ми не будемо змінюватися, то не варто на щось очікувати. Анатон, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Вистави в рамках 20-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпоме» на Таврії цьогоріч показують у Херсоні, Миколаєві і вперше в Олешках, в районному будинку культури. Як провінційне місто долучилось до театрального дійства, нам телефоном розповів виконувач обов'язків директора Олешківського районного центру культури та дозвілля імені Шевченка Сергій Мінінков. Вперше за всю історію існування Олешківського центру культури та дозвілля та, мабуть, усього Олешківського району в рамках міжнародного фестивалю «Мельпоме на Таврі» у нас проходить вистави цього фестивалю. А саме було Ніжинського театру вистава «Безодня», 23-го числа «Каліка» з острова Інішман, це Херсонський театр імені Куліша, та 26-го Сумський театр з виставою «Хто винен». Так сталося, що саме в день народження комунального закладу, а саме у нас 23-й день народження, зівпало, що і «Мельпоме на Таврі», і день народження у нас так ми святкуємо. Ми між виставами запросимо всі комунальні заклади, всіх бажаючих, всіх, з ким ми співпрацюємо, запрошуємо до нас на
святковий концерт, де ми в домашній обстановці будемо просто вітати і дарувати гарний настрій для всіх, хто буде присутній в залі. Ці події відвідають наші кореспонденти і про все побачене розкажуть у новинах. Це вся інформація на цю годину. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а далі прогноз погоди з Антоном Коломійцем.